Увага! Українців очікують важкі погодні умови. На нас насувається пилова буря. У низці регіонів вже спостерігаються проблеми з якістю повітря. Тим часом у Карпатах випав перший цьогорічний сніг. Скільки намело на гірські вершини, розкажу у випуску на каналі «Сій час». Підписуйтесь і до справи. Україну накриває пилова буря. Жителі північних та східних регіонів відзначають дуже погану якість повітря. Місцеві також жаліються на дим і запах гару. Зокрема, важко дихається у Дніпрі, Харкові, Полтаві, Сумах. Також пишуть про запилення на Дніпропетровщині та Миколаївщині. Через смог навіть не видно сонця. У мережі показують кадри, як всього за ніч автівки вкрилися піщаним нальотом та брудом. Ці відео з'явилися у мережі 30 вересня. Я машину тільки вчора помила. От, пальцем вибираєш. На стеклі. А на цих знімках рух пилових мас можна прослідкувати за допомогою сервісу «Вінді». Природне явище суне до нас, судячи із зображень, з боку Узбекистану та Росії. Що стосується столиці України, Київщину накриє пилова буря, ймовірно, вже днями – 1 та 2 жовтня. Але пилу буде вже менше. Хоча містяни помітили помутніння неба і сьогодні. Міндовкілля пояснює, причиною задимлення на Київщині є пожежі в екосистемах і так само горіння, спричинені агресією Російської Федерації. Зокрема, протягом дня вогнеборці ліквідовують пожежі столичного лісового офісу. О 7 ранку локалізовано 7 випадків займання на загальній площі 1,25 гектарів у Вищедубечанській філії, а о 10 ранку локалізоване нове загорання на площі 1,1 гектар. За даними моніторингових постів місцевої влади та громадських організацій, наразі спостерігається середній рівень забрудненості повітря. Фахівці рекомендують обмежити перебування на вулиці та зачиняти вікна. Також радять пити багато води і, якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум. За прогнозами Укргідрометцентру, пил в Україні утримається до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться. Однак варто бути готовими до того, що поліпшення чергуватиметься із погіршенням видимості та якості повітря. Такі собі метеорологічні гойдалки. Ну а тим часом у Карпатах та на Закарпатті вже сніжить. Вашій увазі відео з вершини. Доброго ранку, дорогобраття. Нарешті, дорогобрат, побачив перший сніжочок, понеділок, 30 вересня. Температурка близько нуля. І ось такий сніжочок в присутності, ну, звісно, тумана. Звичне явище, дорогобрат. Welcome! Припорошило дорогобрат, а ще снігом вкрило полонину Пижежевську на хребті Чорногора. Як повідомила синоптикиня Наталка Діденко, на високогір'ї прогнозують температуру повітря до -3, -5 градусів. Ви ж, шановні глядачі, напишіть у коментарях, як вам дихається цього дня. Чи відчули на собі вплив природного явища? Буду рада вподобайкам та підписці на канал «Сій час», а свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і не припиняйте перегляду. На Червоній площі вибух. Хотілося, звичайно, аби це було в Москві, але насправді це сталося у Курську. Продовжують горіти склади боєприпасів, де зберігались іранські ракети у Волгоградській області. Але в Махачкалі досі розбирають завали заправки, де стався вибух. Кількість жертв зростає. Поговоримо про все тут і зараз. Це канал «Сій час». Підписуйтесь. У Курську безпілотник влетів у багатоповерховий будинок. Внаслідок удару стався вибух, пошкоджено вікна і понівечено зупинку громадського транспорту. Влучання сталося не деінде, а по будинку на Червоній площі у Курську сьогодні вранці. За попередньою інформацією, постраждалих серед мешканців немає. Повідомляється також, що постраждалі жителі Курська обурені тим, що влада приховує причину вибуху і називає її зовнішнім впливом, а не ударом безпілотника. Нагадаю, сьогодні сили безпілотних систем ЗСУ, ГУР та СБУ атакували склад із боєприпасами в селищі Котлубані. На місці виникла велика пожежа, що супроводжується детонацією.
Також місцеві пабліки пишуть про знищення прихованої іранської пускової установки ФАС-360 внаслідок атаки на селище. І схоже, що склади досі горять. Це можна помітити на картах пожеж НАСА. Крім цього, метою атаки безпілотників була нафтобаза в Білгородській області у селі Биківка Яківлівського міського округу. Попередньо ніхто не постраждав, резервуари, на жаль, не пошкоджені. Продовжують гасити полум'я в лісі поблизу військового полігону у селищі Тригуляй. Пожежа почалася ще в день, 27 вересня. Попередня площа займання становила 60 гектарів. Причин пожежі не називають. Вогонь зафіксовано в системі моніторингу пожеж НАСА. Примітно, що в 2020 році на цьому полігоні пройшли навчання спецназу Західного військового округу, повідомляли Міноборони РФ. На них розвідники відпрацьовували навчальні завдання із захоплення схорону зі зброєю в тилу противника і відбиття атак ворога. Продовжується розбір завалів на СЗС в Махачкалі. Напередодні в столиці Дагестану стався вибух. 11 людей загинуло, ще така ж кількість зазнала поранень. Одна людина перебуває у лікарні в тяжкому стані. Проте її життю нічого не загрожує. Лікарі змогли прооперувати його. Місцеві жителі розповідають, що на цій заправці завжди дуже багато людей. Проте п'ятниця – день молитви для мусульман. І у багатьох людей вихідний або їх відпускають раніше з роботи, зокрема співробітників заправки. О 17:30 чоловіки вже збиралися у мечетях міста на вечірню молитву. А вибух стався приблизно у цей час. За даними розпабліків, поки що не вдалося витягти всі тіла до цієї години. Тобто загиблих може бути більше. За фактом вибуху затримано власника заправки. Він перебуває на допиті. До нього ще минулого року були питання. На нього подала позов прокуратура за недотримання техніки безпеки. У разі доведення провини чоловіку загрожує кілька років позбавлення волі. Тим часом у Барнаулі потужна пожежа. Там горить меблевий комбінат на площі 1000 квадратів. Спалаючи будівлі вивели людину. З вогнем у приміщенні нині борються 37 пожежників, залучено 10 одиниць техніки, навіть направлено пожежний потяг. Ніби у середині людей немає. Причини займання з'ясовуються.